Найпроблемнішу ділянку вулиці Університетської заасфальтували, а ще кілька тижнів тому мої колеги знімали тут суцільні ями. Дорогу зробили, проте стічні канави не передбачили. Ще закатали в асфальт каналізаційні люки. Тамтешні жителі обурені, адже під час дощу вода скрізь, навіть у подвір'ях, і по вулиці ні пройти, ні проїхати. Дуже шикарно заасфальтували, але маленько проунажили. Каналізаційні люки теж заасфальтували. Тепер, коли буде дощ падати, то вся вода буде стояти на обочині. То не можна не пройти ні з дітками, ні з машиною. Йде у двір вода і стікає з вулиці, воді ніде діватися. Вона стоїть на обочині і все затікає во двор. То пройти невозможно. Люди ходять до церкви, то по воді шлюпують. То б добре було зробили лімнювки і куди б могла вода стікати. Тут лежить, зверху. На дорозі. Отак по косочці йдемо по воді. Вас воно устраює? Нічого там води, стекла не буде. І то все шкода роботи, що вони не роблять. Ну, я знаю, що тут є каналізація. Вони всі говорять, що нема. А сусід там щось роздовбав, тому що вода там стоїть. І подивився, там є люк. Люди навіть червону стрічку на гілку пов'язали, аби дорожники побачили каналізаційний люк і відкопали його. Але підрядники відремонтували лише цю частину дороги і зникли з горизонту. Варто додати, саме цю ділянку журналісти телеканалу буквально кілька тижнів тому знімали. Проте, чи це збіг, чи справді плановий ремонт – питання риторичне. Крім того, нагадаємо, що цю вулицю вже ремонтували у минулому році. А за який рахунок робилося сьогодні цей ремонт, тобто ліквідовуються ті недоліки, які були зроблені осінню прошлого року? Це дуже цікаво для нас, тому що якщо влада платить за неякість проведених робіт два рази, то це тоді дуже непристойно з її сторони, а нам, мешканцям, лишні кошти платити за недолугість наших ремонтних фірм дуже незручно. Метрів 30-40 на круг по Данила Галицького університетській, то побачите, що дорога там взагалі нічого не робилося, а зробилося те, що показали на телебаченні. Це теж показує, що влада демонструє непослідовність. Справді, поряд на кільці на розі вулиць Університетської та Данила Галицького величезні ями, які хіба що автослюсарам на руку, адже без роботи точно не залишаться. Нашими дорогами не соскучишся. От щось трапляє на наших дорогах. Бачите, і такого много я ходжу не круглими, а квадратними колесами. Робили. Кажемо, взяли і туйка, дивіться, ями там, здовж. Він каже, то не дорога, то обочина. З настанням сприятливих погодних умов дорожники по місту активізувалися. Латають ями у різних мікрорайонах. Якщо брати, в принципі, по ліквідації всіх тих недоліків, які були зроблені в кінці прошлого року, то, на жаль, ми сьогодні бачимо містечкові ремонти, ті ремонти, які мали бути, були зроблені ще восени, і як і було один із коментарів, що зійшов сніг, зійшли й дороги. На жаль, от такий у нас фаховий рівень наших організацій, які проводять поточні ремонти наших доріг. Чи задоволені містяни такими повторними ремонтами доріг за їх кошти? Питання, на яке нехай відповість кожен мукачівець особисто для себе.